Ще одного українського політв'язня Станіслава Клиха понад місяць утримували у Божевільні. Там накачували невідомими препаратами. Про це повідомила мати бранця, засудженого в Росії до 20 років, начебто за участь у чеченській війні. Наші журналісти зустрілися з мамою політв'язня. Затишний київський двір. Тут свої перші кроки Станіслав зробив у річному віці, згадують сусіди. Пані Ганна пам'ятає хлопчика як спокійну, виховану дитину, яка дуже любила читати їй вірші. Дуже любив читати книжки, так уже у такому віці, коли вже він був школяром. Розказував вірші, по-моєму, Пушкіна, Лермонтова і всіх, і Шевченка. Дуже великі тексти розказував на пам'ять. Маму Станіслава, каже пані Ганна, сьогодні бачить рідко. Вона майже не виходить з дому, сумує за сином. З цього вікна щодня вона бачить сходинки, якими син йшов до школи. Згадує, як її не по літах самостійний син відмовлявся, щоб його проводжали на навчання, як забороняв приходити до школи, щоб не вважатися маминим синочком, як в 9 класі відмовився розмовляти російською, а на випускному у 89-му році виявив неповагу до державної символіки. Потім уже ж гімн Совєтського Союзу. А все встали, а он сидит. Директриса подошла: ты почему сидишь? Он говорит: ну я хочу, чтобы вы встали под сино-желтый. Он в 9 классе отказался от русского языка. Над усе Станіслав любив книжки. Колись ця шафа була забита улюбленими книжками, записами Чорновола, Левка Лук'яненка, Степана Хмари, з якими, до речі, був знайомий особисто. З часом все вивезли на дачу. Как библиотеку себе делал, потому что это вот не признавал он этих электронного чтения, только вот бумажный. Вот это, говорит, почитаешь, это все. А ще Станіслав дуже любив мамині страви, а найбільше – солодощі. Пані Тамара каже, пекла для сина мало не щодня. Сьогодні про випічку забула. Ну, а більше солодощі, пірашки, що тільки не пекла. 4 роки не печу нічого, навіть духовку не включаю. За 4 роки, як ув'язнили сина, мама бачила його 4 рази. Тричі під час судового процесу, де намагалася довести, що у період, за який його звинувачують, був у Києві. І один раз дали довге побачення – восени 2017-го. Он был как бурьян. Вот такой, все ноги гнили в него тогда, и были пролежни. Призвала медсестру и говорю: как же так, вы посмотрите, человек, все ноги, там, где его током питали, да, где-то, а там оголенные же эти колена, а на колено, говорит, сутками стоял. Поставлять сутки, вверх дадут, что-то там и держат. Відтоді найбільше маму хвилює здоров'я, бо пам'ятає, як рік тому після примусового лікування в психлікарні він впав у кому, не відчував свого тіла, відмовляли ноги. Тому слова Станіслава у розмові 6 серпня про те, що знову кололи невідомі ліки, її дуже налякали. У вересні пані Тамара збирається до Росії відвідати сина. Вікторія Бойко, Олександр Павленко, Заман, АТР.